Атомобіль для нацгвардійців розробляють вінничани. Ідея створення броньованої розвідувальної машини виникла у бійця батальйону «Київська Русь» Дмитра Ключева. В одному з боїв під Дебальцевим він отримав поранення, місяць лікувався у Вінницькому шпиталі. За цей час знайшов меценатів, які погодились профінансувати створення бронемашини. Це виливається майже у 40 тисяч гривень. Рівень підтримки взагалі абсолютно тотальний. Именно люди, которые такие, видно, что они не очень сильно обеспечены. То есть бабушка из 20 гривен 15 отдает. Дети приносят карманные деньги. То есть волна патриотизма, она просто невиданная. Я еще такого не видел. Збирають автомобіль на базі 469-го УАЗу. Його укомплектують відеокамерами нічного бачення, аби водій міг бачити дорогу в той час, як сам буде повністю захищений бронею. Бронируются только боковые стены, соответственно, двигатель, все жизненно важные органы автомобиля, ну и, естественно, личный состав. Сзади будет дверь, которую можно будет демонтировать и установить туда пулемет ДШК образца 38-го года выпуска. Мы установили на него снайперские прицелы, теперь до 2 км можно из этого аппарата даже ночью стрелять. Про брак транспорту на фронті говорить і Андрій, солдат 1-ї танкової бригади. Після лікування від контузії він повертається до побратимів. Окрім припасів, які назбирали волонтери, везе й подарований вінничанам ЗИЛ. Зараз, по порівнянню з тим, що раніше було, зараз добре. Хлопці воділи, обули, але така допомога теж необхідна. Підлікувався, їду назад з хлопцем. Везу монстрика. Зіла, якого благодійний фонд там виділив, якого відремонтували. Старенького зіла віддало волонтерам одне з училищ, а капітально відремонтували за власні гроші вінницькі комунальники. Ми зробили повністю капремонт двигуна, коробки передач, ходової частини, підварили, підшпаклювали і покрасили його повністю. Броню ми ніяку не ставили, так як нас запевнили хлопці, які будуть їхати в АТО, що броню вони будуть самі на місці там робити. Порожньою вантажівка на схід не їде. Благодійний фонд «Подільська громада» придбав на 40 тисяч медикаментів, їжі та теплого одягу. Також повезуть бійцям буржуйки та дрова. Вадим Потатуй, Володимир Гірявенко, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».